Збройні сили України оточили батальйон правого сектору. Добровольці вважають такі дії провокацією. І по всій Україні пікетують обласні адміністрації, а в Києві – адміністрацію президента. Чи вирішився конфлікт, знає Юлія Задорожняк. 28 квітня особовий склад Збройних сил України оточив батальйон правого сектора. Неочікувано для добровольців. За наказом Генштабу навколо було виставлено блокпости, підтягнуто важку техніку. Мета – роззброїти незаконні збройні формування. Проте правий сектор вважає по-іншому. Влада стравлює Збройні сили України і добровольчий корпус. Цього не може відбуватися. Або ми воюємо з ворогом, або ми воюємо між собою. У всіх областях представники правого сектора звернулись до владників за поясненнями. У Києві пікетували адміністрацію президента, у Чернівцях – обласну державну адміністрацію. Ми прийшли сюди на пікет підтримати наших добровольців, показати і спитати у влади, з ким вона. Чи вона зраджує наших героїв, чи вона підтримує людей, які захищають нашу країну. Проте згодом пікет переріс у дискусію. Перший заступник голови ОДА Володимир Куліш запросив добровольців до зали нарад. Війну поодинці не виграти. Має бути порядок і об'єднання зусиль. Однак до порядку й об'єднання зусиль прийти було не так легко. Вперше, напевно, за новітню історію України відбуваються речі, які перевершили, так би мовити, в лапках дії навіть попередньої влади, коли намагаються знищити захисників України. Доходило і до підвищення голосів. Чому ви на сьогоднішній день з оружием в руках не захищаєте інтереси України? Кричиш. Ми тут рішаємо питання і починаємо кліки переводити. Не каша. Дилему роззброєння і озброєння військових формувань політики запропонували вирішити просто, щоб правий сектор увійшов до складу внутрішніх сил України. Це після вашого рішення. Тобто, якщо ви будете, приймете рішення входити, ви входите. Приймете рішення входити, це ваше право. Ви собі уявляєте, ви як народний депутат, високого свідчення людина. Ви говорите, беріть вході, беріть виході. Якщо ми входимо, ми складаємо присягу. А ви знаєте, що таке є присяга? Беріть виході. Присяга – це вже все. Також бійці озвучили ще низку наболілих питань, вирішення яких вимагають від влади. А далі обговорення відбувалося без присутності преси. І вже за годину президент України після попереджувальної акції правого сектора підтвердив, їхній добровольчий український корпус роззброювати не будуть. І його вступ до внутрішніх сил України буде завершено найближчим часом. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.